На телеканалі РТБ «Час новин» у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Рівне азот нарощує потужності. Завдяки новому цеху підприємство щороку зможе випускати вапняно-аміачної селітри майже на 200 тисяч тонн більше. А енергозбережна модернізація, зокрема нова парова турбіна, дозволить економити на електроенергії більше 50 мільйонів гривень у рік. Відкрив новий цех власник «Рівне азоту», голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ, котрий входить до десятки найбагатших людей України. Про інвестовані об'єкти бачила Оксана Жужельська. Модернізація на рівні азоті. На хімічному гіганті запустили новий цех з виробництва неконцентрованої аміачної кислоти, а також нову установку, яка перероблятиме пару у цьому цеху. Перерізати стрічку приїхав особисто власник 4 із 6 існуючих в Україні хімічних підприємств, голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ. Цей цех став 7-м на рівненському підприємстві, який працює над виробництвом сировини для вапняно-аміачної селітри. Завдяки новим потужностям рівний азот зможе майже на 200 тисяч тонн в рік збільшити виробництво самого добрива. А нова парова турбіна, встановлена у цеху, дасть змогу переробляти технічну пару на електроенергію. Це дасть можливість в час произвести, и мы производим 11,5 мегаватт электроэнергии. Если взять по году, это получается 75 тысяч мегаватт электроэнергии. Перевести, если это в деньги, это получится где-то в пределах по году мы будем иметь экономический эффект 54 миллиона. Власну електроенергію підприємство буде використовувати для потреб виробництва, що зекономить кошти. У відкриття нового цеху та модернізацію інвестовано більше 130 мільйонів гривень. У купність проєктів від року до 5. Власник підприємства на рівний азот покладає великі надії. Не менші сподівання і в обласної влади, адже зростання потужностей тут для краю означає додаткові робочі місця і збільшення надходжень до казни. Рівний азот без перебільшення для області є стратегічно важливим підприємством. Сьогодні ви до бюджету міста, місті Рівному платите саме більше податків. Ви сьогодні експортуєте саме більше продукції. Сьогодні у вас на підприємстві працює майже 4 тисячі чоловік. Сьогодні заробітна плата в області 2400, у вас сьогодні майже 4,5 тисячі гривень. Під час зустрічі з працівниками «Рівне азоту» його власник Дмитро Фірташ розповів також про свої бізнес-плани на майбутнє. Зокрема, нині через високу вартість газу він планує відроджувати в державі нафтохімічне виробництво. Коли 90-ті роки наступили, була дешова ціна газу, тому, звісно, всі йшли в азотну частину, і практично ми втратили. И практически мы потеряли нефтехимию. Сегодня, при том, что цена газа очень высокая, и, конечно, это очень важная конкуренция большая, даже при том, что мы объединили все заводы, все равно есть проблема решения, как бы надо находить. Щодо рівня азоту, то в найближчі 3 роки в його розвиток планується вкласти понад 600 мільйонів гривень. Інвестуватимуть у розширення виробництва та будівництво нових сховищ. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Будівлю відділення паліативної медицини, що у Дубну, яке трохи більше півроку тому перепрофілювали з міжрайонного онкодиспансеру, почали відновлювати повного ремонту. Через брак грошей тут не роблять, але за допомогою благодійників та бюджетних вливань ситуацію у хоспісі значно покращили. Принаймні, кажуть медики, вже немає грибка на стінах. Що вже вирішили і що залишається вирішити у закладі, де перебувають важкохворі, знає Іван Марчук. Наприкінці травня у цьому хоспісі мало не на кожному кроці можна було наткнутися на грибок. Знаходитись у таких умовах було шкідливо як пацієнтам, так і персоналу. Вся проблема у тому, що будівля, якій вже понад 3 століття, піддавалася сильному впливу вологи. Аби це усунути, тут повністю почистили всі водостічні труби. Після цього обробили стіни антигрибковими засобами та пофарбували. 2 неділі назад, звичайно, я бачила тут деяку зовсім неприглядну картину, особливо що стосується харчоблоку, особливо, що стосується деяких палат перебування хворих. І мені дуже приємно, що керівництво і цього закладу, головний лікар, і директор медичного коледжу, вони приклали всіх зусиль, залучили меценатів, залучили людей, в яких добре серце. Тепер не впізнати і частину харчоблоку. Підлогу та стіни, до яких, кажуть працівники, гидко було й торкатись, повністю оновлено. Крім того, до кухні підвели гарячу воду. А ще у хоспісі створено кімнату психологічного розвантаження персоналу, аби після роботи з важкохворими пацієнтами тут могли перепочити і фахівці зі стажем, і студенти медколеджу, які проходять практику.
Наразі керівництво хоспісу продовжує ремонт фасадної частини, у планах створити і душову кімнату для персоналу. Втім, вирішити це вдасться тільки за активної участі благодійників, кажуть у хоспісі. А найближчим часом з допомогою бюджетних грошей планують зняти інше питання. Найбільшою проблемою в нас це є холодильна кімната. Ми вже працюємо, готові кошторисні документації, є узгодження з фірмою, яка постачає. І я думаю, що протягом місяця приміщення буде облаштовано. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Гучні гуляння, дитячі атракціони, конкурси, виступи самодіяльних колективів та концерт відомих співаків – так відсвяткували день народження свого міста Острожани. Одному з найстаріших міст Волині виповнилось 912 років. Найпершими почали святкувати діти. Вранці у центрі міста їм влаштували розважальну програму. Пізніше до них приєднались і дорослі. Завершилось усе затемна концертом, вогняним шоу та фейерверком. Картини із солоного тіста, вироби зі шкіри, бісеру та в'язані іграшки. Щороку Людмила на день народження Острога везе до міста найкраще, що створила власноруч. І не стільки продаж сувенірів, скільки приємні зустрічі. Щороку приваблюють сюди майстриню із сусіднього Нетішина. Народ в Острозі такий привітний, ласкавий. Завжди посміхнеться, подивиться, щось питає, розпитає, що до чого. Багато людей питають, як робити, що робити. Розкладка Людмили – одна із десятків подібних, які на святі утворили цілу мистецьку алею, яка веде до Майдану основних святкувань. Тут дитячі атракціони, самодіяльні концерти і коні, а ще маса городян, котрі хвалять своє місто. Особливість – це в наших людях. Вони надто добрі. Ну і, звичайно, це наша багатюща історія. Тут дуже багато історичних пам'яток, тут цікаві музеї, тут живуть хороші люди. Місто дуже чудове, хто тут не буває, хто-то, вони завжди з захватом хочуть повернутися назад в це місто. Вперше згаданий у 1100 році в Іпатіївському літописі Острог по праву вважають одним із найдревніших міст України. Протягом 3 століть він був резиденцією князівського роду Острозьких, що дав країні видатних полководців, меценатів та національних світочів. Донині, відродивши славну академію, місто є одним із освітніх центрів не лише регіону, а й держави. Наше славне місто не тільки славиться своєю історією давниною, не тільки славиться своїми храмами, але воно славиться і своїми людьми, тому що наші люди працьовиті і невтомні. На сьогоднішній день тільки завдячуючи цим людям відбувається наше свято. Усе, що відбувається, найбільше до вподоби дітям. Мені подобається, що люди веселі, діти ходять, усміхаються. Тут дуже красиво, класно, можна розважитися. Діти розважаються вдень, а дорослі чекають вечора. Під завісу святкувань – великий концерт. Його фіналом став подарунок острожанам від першого заступника голови обласної адміністрації Анатолія Йохименка. На сцену вийшли відомі співаки Сашко Невже та народний артист України Степан Гіга. В цьому році по місту Острогу дуже велика програма будівництва вулиць з твердим покриттям, в тому числі і асфальтним покриттям, також розширення і будівництво очисних споруд, каналізаційного колектора, предмет техніки для прибирання сміття і багато чого ми плануємо цього року зробити. Коли усіх шокуватиме вогняне шоу та веселитиме салют, маленький Захарко вже спатиме, а тому він поспішає насолодитися святом і привітати рідне місто. Місто народження. Ірина Калинович, Богдан Рибонець, інформаційна програма «День». Нині практично немає людей, які були б не зацікавлені в економії енергоносіїв. Втрати в тепломережах, свідчить статистика, становлять від 5 до 30% виробленої теплової енергії. Яким чином можна мінімізувати ці втрати, дивіться у нашому наступному сюжеті. Нині вистачає приладів, які допоможуть зекономити не тільки теплову енергію, а й власні кошти. Кожен вибирає те, що йому вигідно. Нам дають безвідсотковий рівень розрахунків і дають можливість у межах фінансового року отримати обладнання, яке окуповує себе 100% за опалювальний період. Тобто можна стверджувати, що це за рік. І ми будемо мати, по-перше, бачити, за що ми платимо, а ми платимо за споживання. Обладнання лічильниками тепла та води помешкань і адмінприміщень стимулює надавачів послуг і самим дбати про зменшення втрат та підвищення енергоефективності власного виробництва. Щось починати треба, ліквідацію тих всіх втрат. Там, де більше втрати, там починається. Тільки застосування приладів обліку для споживачів дозволяє споживачам почати економити від
5 до 15% за тепло. Принаймні мешканці, у чиїх будинках стоять лічильники на тепло, нині впевнені, що платять лише за те, що використали. Крім того, розповідають спеціалісти, прості регулятори на батареях допоможуть залишити у сімейному бюджеті ще від 40 до 70% коштів. Це вже відчули бюджетні установи. У Демидівському районі, де оплачують енергоносії справно, не менш активно готують енергозберігаючі проекти. Люди привикли до заміни вікон. Які це добрий енергозберігаючий захід, але він окупляється за 5-7 років. Потрібно вводити політику втеплення покрівель, яка на даний час мало звертають увагу не тільки в нашому районі, а загальному утеплення фасадів і таке інше. Попри розуміння проблеми і державні програми, кінцеві споживачі роками очікують рятівного здешевлення енергоносіїв. Утім, не все так швидко робиться. Ощадливі технології обходяться недешево. Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Маленькі рівнянки повернулися з нагородами з всеукраїнського конкурсу «Міні світ краси України». Вони перемогли у номінаціях «Фото» і «Талант» та завоювали одне з гран-прі. Конкурс відбувся у Чернівцях. Участь у ньому брали дівчата віком від 4 до 15 років. З юними красунями спілкувався Володимир Струс. Це уривки з презентаційного відео юної моделі Анастасії Сиротюк на всеукраїнському конкурсі «Міні світ краси України». У підсумку ця дівчинка виборола гран-прі у своїй віковій категорії. На гала-концерті вона виступила з піснею «Мамин оберіг», яку готувала разом з відомою співачкою Марією Златою. Адже під час конкурсу краси журі приділяло значну увагу ще й талантам учасниць. Я дуже старалася, виконувала правильно всі рухи, завжди посміхалася і якось... Вдало виступила на конкурсі і друга наша учасниця Даша Ковтонюк. Костюм «Ангела» та «Молитва за маму» принесли їй перемогу у номінації «Талант». А ще журі відзначило її фотосесію. Підтримували мені дві бабусі, тато, мама і маленька сестричка Маша. Дівчата з захопленням згадують екскурсії та відвідування атракціонів. Організатори традиційно зосередилися на розвагах, аби створити невимушену атмосферу. Дівчата знайшли для себе чимало нових друзів, розповідають у модельному агентстві. «Міні світ краси України» тут називають найпрофесійнішим в Україні дитячим конкурсом краси. Мені дуже імпонує і підхід організаторів до проведення самого фестивалю, і те, як вони ставляться до дітей, і кількість подарунків, які діти отримують, і те, як вони там збагачуються, екскурсії, різноманітні акції. До Чернівців рівненські моделі їздили вже втретє. Попередні роки дівчата також поверталися з відзнаками. Планують продовжувати співпрацю з організаторами конкурсу в «Артмоделсі» і надалі, адже вже наступного року він може змінити свій статус на міжнародний. Володимир Струс, Богдан Рибонець, інформаційна програма «День». Рівне вперше прийматиме відкритий Кубок України зі спортивних танців на візках. Взяти участь у ньому до обласного центру приїде понад 40 пар. Змагання триватимуть два дні – 16 та 17 червня. Свої танцювальні вміння демонструватимуть учасники не лише з України, а й з Росії та Ізраїлю. Рівненську команду представлятиме 5 пар. Чи готові наші спортсмени поборотись за Кубок, дізнавалась Людмила Усік. Рівне на порозі міжнародних танцювальних змагань. Їх проводитимуть для тих, хто виконує танцювальні па на візках. Є дуети, тобто два спортсмени-колясочника, і є категорія комбі. Один стендінг-партнер і другий вілчер. Це якщо англійською мовою. На сьогоднішній день у нас з'явилися нові категорії. Це комбі «Латина-2», дует «Стандарт», дует «Латина-комбі-1» і комбі «Стандарт». Організатори чекають на приїзд іноземних команд, тому змагання отримали статус відкритих. Танцюватимуть два дні в одному з торгових центрів міста. Напередодні Кубку плани в організаторів чималі. Турнір такий пробний і всі підстави є на те, що цей турнір має Рівненщина проводити традиційно. Можливо, ми починаємо із Кубку України, пізніше може буде на слідуючі роки, може це буде Кубок Європи, Кубок світу, не виключено. Ми маємо честь ці змагання провести і, надіємося, проведемо на рівні тому, згідно міжнародних вимог. Хоч спеціалізованої танцювальної зали у нас поки що немає, обласна влада вже підшуковує для цього відповідне приміщення. Однак спочатку чиновники хочуть побачити, чи багато бажаючих буде там займатися. Це ще і спроба зрозуміти, чи зможемо ми найближчим часом, якщо все ж таки з'явиться такий спортивний зал, забезпечити в достатній кількості заходів для проведення, для заповнення такого приміщення.
Тому певним чином заявити про себе як про місце і місто готове до проведення складних міжнародних змагань, це є така собі розвідка. В однієї з майбутніх учасниць Кубку України неодноразової чемпіонки з танців на візках Наталії Колесової період активних тренувань. Каже, лише кількагодинні щоденні танці з партнером додають їй впевненості. Свою обов'язкову програму з 5 елементів знає досконало. Я тренуюсь, я багато стараюсь для того, щоб правильно, технічно правильно і емоційно забарвлення мати в своєму танці. Але всі суперники, ті іноземні, які сюди їдуть до нас в Рівне, я їх всі знаю, це дуже достойні люди, які теж прикладають дуже багато зусиль для того, щоб бути там, наверху. Як доля розставить свої крапки, побачимо. Відкритий Кубок України стартує в суботу, 16 червня. Рівненські учасники кажуть, для них це зайва можливість показати, на що вони здатні перед наступними, ще більш серйозними змаганнями. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Вихованці Рівненського НВК «Колегіум» виграли одну з дисциплін всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійські лелечення». Це найпрестижніший турнір, який проводить Національний олімпійський комітет України серед учнів 5-6 класів. Переможці визначають спочатку у всіх містах і районах нашої держави, потім у кожній області. Цього року у фінальній частині змагань взяли участь 28 команд. Як рівненські школярі стали чемпіонами, дивіться далі. Ці діти – вихованці Рівненського НВК «Колегіум». Вони представляли Рівненщину на всеукраїнському спортивно-масовому заході «Олімпійське лелечення», який тиждень проходив в Ортеці. У турнірі брали участь переможці обласних етапів з України та одна команда із Польщі. Із 4 видів змагань рівняни виграли перше місце в інтелектуальній вікторині «Знання олімпійського спорту». На мою думку, конкуренти були як того року сильні, так і цього року так само вони були сильні, адже кожна команда готувалася так само, як і ми. Вони багато читали і були впевнені в тому, що займуть перше місце. Готував рівнян до змагань вчитель фізкультури Олег Левинець. На обласному етапі олімпійського лелеченята його команда у вікторині була лише 6-ю. Однак за рахунок інших видів змагань виборола чемпіонство в області. До всеукраїнського етапу команда тренувалася більш ретельно, що і принесло результат. Це багатотижневі заняття, які переходили в місяці читань, здачі, питань, відповіді, все воно працювалося як зі мною, так само вдома і з батьками. Така робота, було б шкода, якби пройшла б даремно. Торік вихованці колегіуму також представляли Рівненщину в Ортеці. Тоді рівняни перемогли в спортивній естафеті. Цього року у цьому виді змагань школярі посіли 9-те місце. Минулого року ці змагання були першого разу, тому для них не відвели такої певної уваги, яку відвели цього року. Хоча ми готувалися, я думаю, також достойно та сильно, та були все ж таки сильніші за нас команди. Цьогоріч доволі травматичними виявилися змагання з ардболу. Це традиційна гра артеку, яку включили до програми турніру. У ній одночасно беруть участь і хлопці, і дівчата. Так, у перший день змагань до медпункту звернувся кожен 6-й учасник. Представники областей уже звернулися до Національного олімпійського комітету, аби наступного року змінити цю гру на більш безпечну. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Чемпіонат області з мініфутболу серед держслужбовців завершився на Рівненщині. У турніри брали участь 17 команд, до складу яких входять працівники органів виконавчої влади. Найсильніші спортсмени увійдуть до збірної команди області і представлятимуть Рівненщину на всеукраїнських змаганнях. Вони пройдуть у вересні в Алушті. Хто з чиновників на Рівненщині краще грає у футбол, знає Юрій Шарманський. У відбірковому етапі Рівненщина була поділена на 6 груп. У кожній визначалися кращі команди. Загалом у турнірі з мініфутболу, який проходив у рамках обласної спартакіади, взяли участь 17 команд держслужбовців. Я думаю, що це дуже азарт, тому що ми збираємося кожен рік все нові емоції, все нові почуття, це запекліша боротьба. Крім того, що зростає рівень майстерності, ми так само вже всі здружилися. До фіналу змагань пробилися дві найкращі команди – збірна обласної державної адміністрації та збірна виконавчого комітету Кузнецовської міськради. Останні у важкій боротьбі обіграли Сарненську райдержадміністрацію і отримали право боротися за перше місце. Який солдат не мечтає стати генералом? Звісно, будемо старатися, будемо боротися до кінця. Досить сильний суперник, але нічого, ми бойок дамо, обіцяємо.
Щоправда, збірна чиновників із Кузнецовська не змогла протистояти збірні Рівненської облдержадміністрації з рахунком 5-0. Перемогу здобули останні. Ми заслужили цю ігру і заслужили грати в фіналі. Наша команда створена вже давно, принаймні я в цій команді граю 3 роки. І ми протягом цих 3 років є учасниками фіналів. На базі нашої команди комплектується команда збірної команди області. У боротьбі за третє місце команда Рівненської райдержадміністрації перемогла колег з Рокитнівської райдержадміністрації з рахунком 4-2. Тепер кращі гравці усіх команд об'єднаються в збірну області і готуватимуться до всеукраїнської спартакіади з мініфутболу, яка відбудеться у вересні в Алушті. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». 11 червня всіх християн східного обряду розпочинається Петрів піст, або як його називають в народі Петрівка. Він присвячений апостолам Петру і Павлу. Петрівка піст не дуже строгий, дозволяється вживати рибу, оскільки святі апостоли були рибалками. Петрів піст закінчується 12 липня, у день святкування пам'яті цих святих. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте і пишіть. Ми завжди відкриті для співпраці. Я прощаюся до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.